Військовослужбовці 102-ї окремої бригади Сил тероборони піднімають до неба очі нашої армії. Квадрокоптер «Мавік-3». Слідкують за пересуваннями ворожої техніки та діями окупантів на Запорізькому напрямку, розповідає боєць на позивний «Скаут». Ми знаходимося на чергуванні. Тобто ми заїжджаємо на позицію і по факту 24/7 літаємо. Тобто якщо починається або обстріл, або якісь там незрозумілі рухи, то ми повинні дати картинку на наше командування, що відбувається на нашому передньому краю. Скаут каже, у цивільному житті був приватним підприємцем. Коли почалось повномасштабне вторгнення, вивіз за кордон родину та пішов боронити Україну. Ракети прилетіли за 5 км від мого дому на початку війни. І коли ти розумієш, що твоє місто почали атакувати, то це нормальна реакція. Скаут каже, нині дрони необхідні. Вони тільки розвідують інформацію, а й рятують життя військових. Починається артобстріл наших сусідів. Тобто це, ми швиденько піднімаємося на дроні, знаходимо там буквально за пару хвилин точку, звідки вони працюють, визначаємо на мапі координати їхні, передаємо на артилерію, і за 5 хвилин у нас відповідь вогонь. Дуже хотілося б, щоб більше мавіків 3Т у нас з'являлося, тому що це дрон, який може як вдень, так і вночі вести аеророзвідку. Останній раз ми зловили групу, розвідувальну групу вночі на підході до нас. Ми її виявили і накрили з міномету. Військовослужбовець на позивний «Чорногора» розповідає, неодноразово помічали російську техніку та декількох окупантів. Але щоб вразити ціль самостійно, необхідні ударні дрони. При виявленні, там, наприклад, артилерійських снарядів треба витратити там, до 10, щоб прицільно вразити ціль. А дроном «Камікадзе» це один-два дрони, і собівартість враження цілі буде коштувати 600-700 доларів, наприклад, а вразили там танк чи БТР. Чорногора родом із Івано-Франківщини. Як і побратим, був підприємцем, але торік у березні приєднався до тероборони. Каже, на початку повномасштабного вторгнення навчальних центрів майже не було, тому вчилися літати в бойових умовах. У майбутньому я хотів би теж зробити якийсь навчальний центр, щоб трошки вчити літати різними видами дронів, щоб мали бачення, що тут таке. Військові 102-ї бригади Сил тероборони майже півтора роки захищають країну. Кажуть, нині головне – перемога, а потім мріють про спокійне життя з рідними. Олена Лисенко, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.